коли інвестори чують, що у тому чи іншому місті були обстріли, це певний ступень лякає насамперед наших інвесторів. Але я хочу сказати, що наші плани не змінились і не будуть змінюватись, незважаючи на війну. І ми дуже, на мій погляд, вдало провели цей форум. До речі, хочу сказати, що це такий перший потужний досвід, перший потужний крок. Жодне місто сьогодні такого не зробило. І я хочу сказати, що ми найкраще перше місто і будемо, будемо робити таким чином, щоб бути найкращим містом у Україні. І головна мета цього форуму була показати, продемонструвати інвесторам нашу відкритість, прозорість, чесність, залучити інвесторів до відбудови нашого міста, до розвитку виробництва, до приєднання до наших стартапів, передових креативних технологій. І хочу сказати, що, на мій погляд, це вдалося. І я дуже вдячний інвесторам і всієї моєї команди, які готували цей форум. Хочу сказати, що були такі серйозні перемовини і з канадцями, і з європейцями, і з американцями, які приєдналися до нас на форумі. Тому сьогодні є певні угоди, які ми підписали, що стосується наших міст-побратимів. У нас з'явились нові міста-побратими. І крім цього, хочу сказати, що дуже багато інвесторів сьогодні хочуть зайти у місто Харків і приєднатися з нами до відбудови нашого міста. Так, звісно, є військові ризики, і це ми розуміємо, і повинні бути гарантії держав. До речі, хочу сказати, що у Лондоні були серйозні розмови на це, щоб створити такий фонд, гарантійний фонд страхування від військових ризиків. Але скажу таким чином, що ми продемонстрували всім свою чесність, прозорість, відкритість. І сьогодні йде робота з інвесторами по різним напрямкам роботи. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб інвестори були у Харкові, були залучені до відбудови в місті Харкові. Дійсно, я вже казав і зараз скажу таким чином, що так, конкуренція між містами буде потужна конкуренція, але ми обов'язково її виграємо.